Вчора очільник Львівської військово-цивільної адміністрації Максим Козицький зазначив, що ранкова тривога була спричинена тим, що шахеди, вочевидь, це були саме шахеди, чи як вони, росіяни їх перейменували, Герань-2, летіли на Львівщину, їх на території нашої області збили, чи збили один шахед. І, в принципі, постраждалих немає. Що вам відомо і чи справді, бо от раніше, мені здається, таких відвертих повідомлень про те, що дрони іранського походження летять на прямо так уже Західну Україну, хоча було всім відомо, що це можливо, не було. Чи справді міняють зараз тактику і можна очікувати масованих атак Західної України за допомогою дронів Герань-2 або Шахет? Розумів, так, трошки не чув першу частину запитання, не було звуку, але нічого страшного, я зрозумів, про що йде мова. Значить, дронами противник почав атакувати з 13 вересня, так, ми маємо перше підтвердження по Куп'янську. Пізніше вже бачимо, що з Криму і з Херсонщини полетіли ці дрони камікадзе, і таким чином першою Одещина, Миколаївщина, Херсонська там область звільнення, були власне повітряне командування Південь, яке там утримує власне повітряний простір в цьому регіоні, почали їх активно знищувати. Спочатку, ми навіть бачили ті кадри, що там пів Одеси вийшло з автоматами, почали їх пробувати збивати усім, що є в наявності. Так, на жаль, не так ефективно можна збивати із стрілецької зброї, тому що так здається, що ціль начебто недалеко, летить повільно, гудить, видима, але з автомата її збити теоретично можна, але дуже важко. Таким чином вони почали застосовувати їх в різну пору доби. Побачили, що так, що ефективніше їх використовувати саме в нічний час, тому що немає візуальної прив'язки, і можна знищувати їх лише радіолокаційними засобами, так, які мають озброєнням, яке має радіолокаційне захоплення цілі. Це і винищувальна авіація, зенітні ракетні комплекси, а також і самохідні зенітні установки, такі як наша Шилка чи там німецький Гепард. І ось ворог почав вже з південного напрямку найактивніше атакуватися цими шахедами, і все, що могли, збивали на півдні, щось пролітало. Зрозуміло, що якщо масовий запуск, де там 30-40 тих шахедів летить приблизно, так, може плюс-мінус. Вони пролітають Одеську область, умовно кажучи, так, там їх знищують. Летять далі, знищують їх далі в інших областях, тому що ППО розташоване не там по кордонах фактично, а по всій території країни на визначених ділянках. Десь зенітні ракетні війська прикривають, десь винищувачі. І бачите, буває, що долітають і до Західної України, тому що противник володіє даними про місце знаходження, орієнтовними даними, так, тому що розвідка ворога не спить. Інколи навіть і наші громадяни допомагають ворогу проводити розвідку, виставляючи в інтернет зовсім непотрібну інформацію, так, яку в соцмережах і так далі. Грають ворогу на руку. Цього робити не потрібно. Будь-яка техніка військова наша не повинна попадати на камери громадян. Так само космічна розвідка, повітряна розвідка і наземна агентура у нього є тут. Тому вони знають приблизно орієнтовно, де може знаходитись українське ППО, і прокладають маршрут таким чином, щоб максимально більше дронів доходили до своїх цілей. Така сама тактика, стратегія із крилатими ракетами. Які вже, як бачите, недавно інформація була, що вже через Молдову летіли ракети Х-101 через повітряний простір суверенної держави. Таким чином летіли вони через Молдавську область і вилітали у Вінницьку. Отак і пролетіли. І на західній Україні теж є засоби ППО, які ефективно працюють і вже не перший раз. Не лише з Криму, не лише з окупованих територій застосовують, а також були випадки застосування камікадзе, дронів камікадзе з території Білорусі та території Росії з півночі нашої держави. Як бачите, відсоток знищення їх зростає, тому що зростає розуміння, як краще їм протидіяти, які методи проти них застосовувати. Ворог намагається перехитрити нас, а ми протидіємо і перехитрюємо їх. Так, це війна.
А скажіть, будь ласка, от ви зазначили, що вже є факт того, що крилаті ракети залетіли в повітряний простір Молдови. І насправді це неприємно, я думаю, в першу чергу, і в тому числі для керівництва цієї держави. А що би було з цими ракетами, якби вони ненароком залетіли на територію Румунії, яка є у НАТО? Якою була б реакція сил протиповітряної оборони Румунії потенційно? Ну, треба, ну, напевно, до них таке питання більше ставити, але потенційно, ну, зрозуміло, щоб мали б збивати. Тому що я хочу сказати, що це не перший випадок прольоту ракет через територію, повітряний простір мається на увазі суверенної держави, такої як Молдова. І не вперше в повітряному просторі Молдови помічаємо ми знаходження розвідувальних БПЛА. 5-10 кілометрів від румунського кордону працюють, ну, такого типу, як Орлан-10 розвідники. І зрозуміло, що 5-10 кілометрів це він бачить далеченько вглиб на території Румунії теж. Тому це провокації свідомі, от такі, власне, вони показують, що от, а що ви, ну, що ви нам зробите, чи як, ну, хочуть бути. Ну, безумовно, румунська сторона реагує навіть на той випадок з тим Орланом, так, який доводить недавно, до речі, спостерігати. Вилітав винищувач румунський десь там на його супровід, ну і цей безпілотник десь потім пропав з радарів, очевидно. Ну, навряд чи було бойове застосування, ну, але зрештою він десь може відлетів. Ну, бачите, провокують вони і країни НАТО, і не лише там, а й от в повітряному просторі, нейтральних водах, скажімо так, в нейтральному повітряному просторі, там вже ж частенько і біля Великобританії, і біля скандинавських країн їхні літачки літають, так, які можуть потенційно нести ядерну зброю. Тому, власне, це тактика залякування, яка вже, в принципі, навряд чи працює, тому що світ зрозумів, що там нема кого боятися, треба давати їм по морді і якомога швидше це робити. Ви вже частково відповіли, але я от ще хочу вточнити. Звісно, що те, що вони долітають аж на Західну Україну, це зле, але це добре, що засоби повітряної, протиповітряної оборони, так, і на Західній Україні це збивають. І це те, що нас безперечно має тішити, ми пам'ятаємо про це я зараз до усіх і наших глядачів, в тому числі, кажу, що коли ми чуємо сигнали тривоги, ми йдемо в укриття, а все решта вже роблять за нас в небі наші захисники. Ви також сказали про те, що вони вивчають нашу траєкторію і наших засобів захисту, так, і прокладають ці маршрути, можуть із Білорусі запускати їх. А до чого вони ще можуть вдаватися? Тобто, яка тактика їхня зараз буде? Це ще якісь масовані обстріли? Чи це зараз більша їхня кількість? Чи знову ж таки будуть ще вигадувати якісь ще речі? От що можемо спрогнозувати? Про що можна говорити? Та прогноз тут очевидний. Вони будуть робити все для того, щоб залишити нас без світла. Це зрозуміло. І в зоні відповідальності от Львів та Західній області діє повітряне командування «Захід», яке вас оберігає і яке збиває оті, власне, повітряні цілі, не лише дрони камікадзе, але й в основному ракети, які летять. Раніше цілями були передусім це об'єкти, які ворог вважав, де там є західна зброя, так, де поставки. Це також залізничні розв'язки, які вони намагалися припинити тими ударами. Ну, наївними, так, наївні в них думки були, так, що вони це зупинять такими от ударами. Але били по цих саме по різних об'єктах у Львові. І не тільки у Львові, а по Західній Україні. І на сьогоднішній день небезпека, зрозуміло, що залишається вкрай на високому рівні, тому що ворог не полишає спроб і не буде їх полишати, щоб все-таки бити далі по об'єктах нашої критичної інфраструктури. Це і електростанції, і гідротехнічні споруди, які теж, ну, дуже важливе значення мають для нас і несуть небезпеку, коли ворог буде по них бити, що він вже зрештою і робив по Новодністровській ГЕС і так далі. Тому небезпека ця буде, ну і повітряні сили будуть готуватися. Зрозуміло, що не вистачає, чому ворог от, власне, вивчає і застосовує і ракети, пускає, і ВПЛА, власне, обходячи
маючи інформацію, де є системи ППО, тому що ну бракує. Ми ж очевидно розуміємо, що в Україні бракує, у нас величезна держава і тих засобів, уже восьмий місяць війни йде, і тих засобів, які в нас сьогодні є, зазнавши певних втрат теж на початку, бо ворог ударив саме по повітряних силах, перші сотні ракет полетіли саме по авіації та ППО, тому вийшли з-під того удару, вистояли, вигнали їх з нашого неба. І сьогодні той тероризм ракетний не має стільки сил та засобів, щоб відбивати їх більш ефективно, ще краще, ніж і так уже робиться, ну на 200-300% можливостей роблять наші воїни. Тому сподіваємося все ж на підсилення західними саме системами. Йде мова і про зенітні установки самохідні, ефективні, сучасні, такі як «Гепард», а так само протизенітні ракетні комплекси, системи, які можуть нам допомогти. Йде мова про «Айрісте», про «Насамс», «Петріот», «Хаук», «Айспріт» і та інші системи. Ну і хочеться, дуже вже хочеться якихось позитивних сигналів про надання Україні літаків, там F-15, F-16, який буде обрано тип. Тому що протиповітряна оборона – це не лише ППО, так, зенітні ракетні комплекси. І разом із зенітним ракетним прикриттям є ще й винищувальне прикриття. Винищувачі теж ефективно можуть працювати як проти авіації, так само і проти крилатих ракет. Я от одразу перед тим, як вам задам це запитання, хочу перепроситись, можливо, перепроситися за якийсь от такий, ну не знаю, можливо, це навіть такий дилетантський формат для вас як військового, але я таки наважуся його вам задати. Ну, те, що дуже часто говорять, ну принаймні у Львові точно про це говорять. Я чув, що і у Франківську говорять, і на Волині про це говорять. Мабуть, на Буковині також говорять, яка там межує з Румунією, країнами НАТО, що ну, чому би нас не могло прикривати оці прикордонні райони, принаймні, не могло прикривати ПВО чи ППО, правильно так говорити, країн НАТО. От, а що, ну і справді ти собі замислюєшся, ну з одного боку, це погроза Російської Федерації, що, мовляв, це вже буде початок Третьої світової війни, а з іншого боку, ну це ж не йдеться про збиття літаків, так, це крилаті ракети, які по траєкторії на хлопський розум, ще раз перепрошую, так, коли ракета летить на Львів, має траєкторію на Львів, то як, скажімо так, у прикордонних польських районах розуміють, що вона до них не долетить? Траєкторія, вона ж одна єдина. От, що ви на це скажете? Це такі розмови з львівських кухонь, скажімо так. Ну, та я сам зі Львова, тому я знаю, що не говорять у Львові, ви мене не здивуєте. І, власне, що хотілося б стосовно питання, ну, ми ж просили з перших днів західних партнерів закрити нам небо, так? Закрити хоча б частину, закрити нам хоча б небо над об'єктами атомної енергетики, так? Це зрозуміло, що, ну, зрозуміло, що це було, ну, дещо наївно так розраховувати, коли Путін махає ядерною ракетою і погрожує вдарити по Польщі і по інших країнах, так? І, так само, як закрите небо, ну, так само просили і літаки одразу західні, і засоби ППО, бачите, вже 8 місяців, а маємо лише один «Айріс». Насправді, ну я маю на увазі важке озброєння протиповітряної оборони, лише із закордонного один «Айріс». Питання було в поставках словацький комплекс один, так, зенітно-ракетний комплекс, це ну кілька бойових установок С-300, так нам надали партнери, можливо, боєкомплект деякий там до наших радянських систем, які ми ще використовуємо. Так само, як мова йшла про літаки, так, щоб польські міги там чи словацькі, так, з Польщі саме міги, чи словацькі міги, там дуже багато було дискусій стосовно цих питань. І одразу ж Путін знову ж таки пригрозив, що ми зараз тут от візьмемо і щось таютнемо, та щось із ядерного їхнього словесного арсеналу. Ну але ж бачимо, що Словаччину, вірніше, не зупинило це, і Словакія фактично першою із країн-партнерів надала нам саме важке зенітне озброєння, ще радянське. Потім пішли інші країни цим шляхом, показавши, що все одно будуть підтримувати Україну. Ну, так само вже бачимо, першою Німеччина все ж таки надала той самий «Айріс». Тому
Чому вони не можуть збивати? Ну, питання зрозуміло, що це політичне рішення має бути прийнято урядом тої чи іншої країни, а всі країни, які знаходяться, межують з Україною, фактично це все країни НАТО. Тому я думаю, що йдуть певні консультації із усіма країнами, так, і приймається якесь колегіальне рішення стосовно цього, як будуть підтримувати Україну, і чи можливий такий варіант захисту від ракет. Ну, думаю, це в окремих колах обговорюється якимось чином. А захищатися нам, очевидно, є від чого, бо от з'явилася інформація в четвер, була, що до Москви, ймовірно, прибула нова партія іранських дронів «Камікадзе». Цих «Шахід-136», за даними «Білд», великовантажний вантажний «Іл-76», вилетів з Тегерана рано вранці в четвер і близько полудня приземлився в московському аеропорту Внуково. На кадрах якраз бачимо процес переміщення піддонів із великими ящиками до складських приміщень. Літак «Іл-76», що приземлився в Внуково, належить іранській авіакомпанії, яка потрапила до списку санкцій. Саме тому це і стало відомо. Мінфін США стверджує, що літаки використовуються іранською владою для доставки незаконних вантажів. Пане Ігнат, наскільки це великий борт? І що там на ньому може бути? Скільки цих дронів вони ще могли привезти Росії? Нам взагалі варто замислюватися над цією кількістю? Бачите, по фотографії, яку ви показуєте, можете приблизно прикинути, скільки там можна на тих пілонах їх. 2,5 метри розмах крил, ну, можливо, вони там складаються якось. Ну, багато не завезеш одним літаком, але я б не прив'язувався на сьогоднішній день до цих бортів. Вони можуть там і приховано це робити. Оця фотографія попала так в публічний простір, інші не попали. Ви, якщо подивитись на карту світу, так, ну, мається в увазі Близький Схід, подивитись, Іран має вихід в Каспійське море, а там, ну, не так вже й далеко, там кілька сот кілометрів, там Махачкала, Астрахань, і вони можуть спокійно на будь-якому паромі доставити стільки, скільки їм потрібно, і не за такий довгий період часу, як здавалося б. Тому, ну, там навіть ближче їм буде до Криму їх транспортувати, ніж з Москви вести потім якимось іншим транспортом, ну, чи повітряним, чи залізничним. Тому вони мають ту кількість, що їм може надати сьогодні ця країна, я маю на увазі Іран. Іран теж в непростійній ситуації знаходиться, йдуть внутрішні в них протести в країні, там теж все непросто. Червоний прапор там над мечетю, який сигналізує про війну зазвичай, так, і є розвідки країн говорять про те, що може бути завданий удар по Саудівській Аравії. Тому і Ізраїль, і США вже так готуються якось реагувати на ці всі процеси. Тому не знати, наскільки там виробництво іранське спроможне виконати то замовлення, яке Росія зробила у 2400, здається, була цифра шахедів. Так, ну, вже, як бачимо, не менше 400 вони використали по території нашої країни. Ну, безумовно, більш велика кількість була збита. Це вже, я так прикидую на око, десь 330, якщо я не помиляюсь, знищено протиповітряної оборони усіх сил оборони. Ну, що робити? Треба реагувати на ці речі, треба чекати, щоб Захід нам давав більше саме засобів, тому що витрачати теж на порівняно дешеві дрони «Камікадзе» засоби зенітні, це теж для нас, ну, проблемно. Тому ми очікуємо все ж поставок і «Хок» засобів, і інших, які можуть нам допомогти в цьому. Ну, про додаткові поставки, насправді, брифінг, який ви дали, якщо не помиляюсь, 4 дня тому, і він так розлетівся по всіх українських медіа і трошки, ну, багатьох злякав. Насправді, ця інформація про те, що якщо Іран почне поставляти свої, а про це говорять ракети балістичні, аналоги «Іскандер-М», це, зокрема, «Фатех-110», «Зольфагар», якщо я правильно їх вимовляю, ну, і там інші є типи ракет. І от, зокрема, ви сказали, що про цих ракет боротися можна, але дуже складно, і в Україні немає відповідних засобів. Що насправді відбудеться, якщо ці ракети справді потраплять до Росії? І
знову ж таки, якщо продовжувати цитування вашого брифінгу, чи справді для того, аби ефективно з ними боротися, нам потрібні ці славнозвісні американські патріоти, яких не так багато у цілій Європі, як ми вже дізналися раніше з інтерв'ю пана Ходжеса, ну і комплекси Атакамс, які також ми чекаємо. Дивіться, комплекс Атакамс – це зовсім інша зброя. Ми Патріот – це зенітна зброя, призначена для ураження повітряних цілей. Ви вже самі частково відповіли на це питання, тому що ми не можемо знищити, якщо в них там будуть тисячі цих ракет, ну навіть сотні, як їх знищити саме Патріотом, так, останні модифікації, якщо він спроможний їх збивати, і то не всі, тому що відсоток 100% балістичних ракет збити – це ну ніяк нереально, тому що ну, це балістика, вона летить фактично, вона, тому, як сказав наш один фахівець, так, що чи може, як можна збити те, що вже падає, так, воно має величезну масу, воно летить з космосу на величезній швидкості, так, можна його ще в повітрі так перехопити на зустрічному курсі, вразити, збити, ну, але відсоток саме відпрацювати по балістиці ефективно, ну, не такий вже і значний. Це, про це, ну, багато написано, і, знаєте, в нас суспільство, ну, на жаль, від крайнощів до крайнощів так сприймає інформацію. Спочатку ракетна авіація, потім ракетний обстріл, потім шахеди. Від шахеду підходять до балістики. ЗМІ теж люблять так гарячі заголовки там бігом писати, щоб от побільше було переглядів, побільше реклами спрацювало. Ну, на жаль, у нас така сьогодні журналістика, що дещо завжди виривається з контексту. Тому я хотів би сказати, ну, сприймайте ту інформацію, що просто у них не закінчились іскандери. Ну, так, це виклик, це новий виклик, так, це балістичні ракети. Вони гірші за іскандери, тому що це розробки ще, скажімо, 60-70-х років, які фактично Іран зробив не так давно, так в 2000-х роках їх вони зробили, випустили, зробили певну кількість і певну кількість обіцяють росіянам. А от стосовно другого типу зброї, Атакам, як ви сказали, це вже фактично оперативно-тактичний комплекс, який може запускатись від славнозвісної «Хаймерс». А це вже зовсім інша історія. І такого зброєння нам бракує. Так, цим озброєнням ми можемо вражати балістичні ракети на етапах запуску. Тобто, звідки їх запускають. Якщо будуть достовірні дані розвідки, і буде прийнято рішення, очевидно, на те, щоб знищувати їх там, де вони базуються і звідки вони запускаються. Довгої роки, так, нам бракує високоточної зброї далекобійної. Не лише Атакам, а можливо й інші засоби, які могли б запускатися з авіації. Оце нам потрібно для того, щоб діставати саме ці комплекси. Перший комплекс 300 кілометрів дальності, другий 700, так, з Ульфакар. Тому не розмістять вони прямо їх на кордоні, зрозуміло, дещо далі. Тому якщо це відбудеться, думаю, ведуться вже певні дискусії із партнерами нашими, і вище військове керівництво має план дій щодо цих ракет.